за акції протести, оскільки якщо ми самі себе не захистимо, від влади до цього... Повз натовп мітингарів депутати прямують на роботу. У гарному настрої, а дехто навіть з квітами. Вочевидь, поспішають обирати заступників голови депутатського корпусу. Зупинилася лише одна обласна обраниця – колишня майданівка Наталія Вишнівська. Щоправда, не для того, щоб людей послухати, а щоб зробити фото на згадку. Найперше, проти чого сьогодні виступають мітингарі – підвищення тарифів на комуналку. Повищення тарифів настільки стало невозможним, що далі терпіти нема куди. Треба виходити і щось робити. Треба заставляти владу, щоб вона думала про народ, а не про себе. Від наших обласних обранців ми будемо вимагати, щоб вони прийняли рішення щодо необґрунтованості підвищення тарифів і якби відправили це рішення до Кабміну, щоб і Кабінет міністрів зробив з цього висновки. Якщо ж висновків не буде, люди вимагатимуть перевиборів. Якщо вони не можуть виконувати свої обов'язки, то вони повинні мирно скласти свої повноваження. Ми виступаємо за мирні дії. Влада повинна сама створити умови для перевиборів. Іншого виходу немає. Не бачать виходу і атовці, а саме бійці добровольчих батальйонів. У влади чоловіки вимагають визнати їх ветеранами неоголошеної війни. А ще прийшли підтримати свого побратима Віталія Гогу. Чоловік родом з Молдови, останні 10 років живе в Україні і чи не стільки ж намагається отримати громадянство. Та разом з тим, з перших днів доброволець на війні. Коли їхали на схід, хлопали всі в ладоші. Молодець, брали себе в полон, молодець, молодці. А коли зараз ми вже нікому не потрібні. Четверо маленьких дітей. От зараз вони мене розлучать з сім'єю. Кому моя сім'я потрібна? Я не хочу так, що нас некоторі дивляться, як родимі, чорт його знає хто. Я прийшов, чесно я говорю, ради їх. І хочу підтримку їм дати, і хочу захищати. Скільки загинуло людей з других країн за те, щоб Україна була не підкорена Росією? Винними у своїх бідах мітингарі вважають нинішнє керівництво держави. Люди розлючені, тож слів не добирають. З мету піднімлю всіх своїх хлопців, з мету ту владу. Дорогий Петро Порошенко, знай, що нам це надоїсть. Незадоволені й газетярі подільських вістей. Більшість районних газет навіть вже дали ради на роздержавлення, на реформування, точніше. А ні обласна адміністрація, що є порушенням закону президента, ні обласна рада не дає згоди на наше реформування. Послухати вимоги протестувальників вийшли лише депутати-свободівці. Власне, прапорів їхньої політичної сили на Майдані було найбільше. На решту депутатського корпусу люди так і не дочекались, тож вирішили самі завітати у гості. Одразу на позачергове пленарне засідання обласної ради. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.